5 травня чемпіон світу в першій середній вазі за версією WBA 31-річний пуерторіканець Мігель Кото стане п'ятою людиною, хто виходив на ринг з двома найкращими боксерами сучасності. Тепер його чекає не менш значимий бій проти американця Флойда Мейвезера-молодшого, якому на момент бою буде вже 35 років. Мігель Кото – боксер світового рівня, що продовжує доводити, що він один з найкращих в боксі. Змагатися з ним в його вазі – для мене це серйозний виклик. Але саме у виклику такого типу я розцвітаю і отримую більше мотивації, щоб тренуватися ще наполегливіше, сказав Флойд Мейвезер. Я тут для того, щоб битися з найбільшими іменами в боксі. Я ніколи нікого не уникав. Я приймав усі виклики, щоб дати своїм шанувальникам те, що їм подобається – чудові та захоплюючі бої, сказав Мігель Кото. Повідомлялося, що чемпіон світу в напівсередній вазі Флойд Мейвезер проведе бій проти чемпіона в першій середній вазі пуерторіканця Мігеля Кото 5 травня. Бій пройде в Лас-Вегасі в рамках першої середньої ваги за титул WBA.